У ньому народжуються олімпійські чемпіони з плавання та проводять престижні змагання. Його ім'я знає майже кожен дніпрянин, бо його вода прищепила любов до руху та позбавила страхів тисячі людей. Перлина Дніпра – спорткомплекс «Метеор». Зараз він потребує нашої допомоги. Російська ракета, що прилетіла майже в метрі від стін басейну, потрощила фасад та вікна будівлі. Поки на вулиці літо, спортсмени продовжують тут тренуватися. Та холоди ось-ось. І якщо не відремонтувати, плавцям доведеться тулитися по кутках. Тож адміністрація спорткомплексу відкрила збір. У вівторок, 15 серпня, рашисти завдали черговий ракетний удар по Україні. Під прицілом опинився і Дніпро. О 4-й ранку прилетіло саме сюди. Пошкоджено як вулицю, так і басейн «Метеор». Басейн вже більше як 50 років. «Метеор» побудували у 1970 році. І відтоді він відіграє важливу роль у розвитку спорту не тільки Дніпра, а й всієї України. Є базою олімпійської та паралімпійської підготовки, де тренуються майже не прекращається процес тренування спортсменів олімпійської збірної. У 2003 році у спорткомплексі почали реконструкцію. Тоді будівлю не тільки майже повністю переробили, а й збільшили її площу на третину. У роботах брали участь 16 організацій, і тривали вони 4 роки. Був виконаний повністю демонтаж всього старих конструкцій. В том числе и покрытие, да, покрытие. Было выполнено из железобетона, демонтировали его. Ну, наверное, вы, может быть, знаете, что демонтировали, здесь применили вертольоти, вертольотами знімали покриття. Зараз «Метеор» має басейн на 10 доріжок з глибиною від 2 до 6 метрів та трибуни, які можуть вмістити понад 800 глядачів. 15 серпня будівлі «Метеору» зазнали чималої шкоди, понівечений фасад, побиті вікна та стеля. Вікна по периметру кафе 52. В підвалі 7 вікон. На зоні відпочинку 6 вікон. Отут в перестінках, якщо побачите, то теж хвилею вибухнуло 3 вікна. І 2 вікна великих вітражних було по між перестінках між третім та четвертим поверхом. Олексій займається плаванням 15 років. Всю свою спортивну кар'єру тренувався тільки у «Метеорі». Я був вдома. Ще спав, должен був збиратися на тренування, але тренування відмінилося, і я приїхав о 7 ранку прибиратися після вибуху. Ми збирали скло, збирали каміння, яке розлетілося після вибуху, та робили фотозйомку постраждалих об'єктів. На відновлення спорткомплексу піде приблизно півтора місяці, але для розуміння реальних строків треба провести геодезичні тести, щоб оцінити стан ґрунту, кажуть будівельники. Ми тут були в той же утро були з експертами. Посмотрели, нічого такого не побачили страшного в плані несучих способностей, основних конструкцій. Тому, далі, скоріше всього, це відділочні роботи, мабуть. Ну, я ж кажу, треба наблюдати за зданням. На щастя, сам басейн не постраждав. Тож, поки тепло, спортсмени можуть займатися. Аби пришвидшити відновлення спорткомплексу, працівники «Метеору» відкрили збір коштів. Данил Ніколаєнко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».